ініціатива полягає в тому, що ми використовуємо інтернет, інформацію, друкуємо підручнику і книги для того, щоб надати можливість управляти стресовими ситуаціями. В Україні Світова організація охорони здоров'я надає широкий спектр допомоги. Ми навчаємо тому, як навчитись управляти своїми стресами під час військового і невійськових конфліктів. Вони відображають роботу, яку ми зробили в трьох великих проєктах, коли ми працювали із людьми-переселенцями, людьми, які пережили психологічні проблеми, такі як депресія, посттравматичні симптоми, а також намагаємося загалом подолати різні психологічні розлади. Ми намагаємось навчити тих, хто буде потім передавати цю інформацію по всій країні, навчаючи на майбутніх спеціалістів. Вперше ми провели таку масштабну роботу в Україні завдяки ініціативі першої леді Міністерства охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я.